Вірменин, який народився у Грузії, сидів у російсько-радянській в'язниці за український націоналізм. До 100-річчя дня народження Сергія Параджанова у музеї Михайла Коцюбинського презентували книгу його сценаріїв, які зібрав Юрій Морозов. Мало хто каже про Параджанова драматурга, а кожен сценарій – це ж є твір драматургічний. І є таке сподівання, що і як науковці будуть досліджувати, так і прямі фахівці будуть навчатись з цієї книги. У Києві ми, головний захід був такий, бачите, ось Національна спілка кінематографістів України, до 100-річчя Параджанова, зібрала всіх своїх представників з усіх регіонів і всіх зацікавлених. Я в Києві живу 60 років, мій батько звільняв Київ. Я в цій червоній залі бувала безліч разів. Але такого натовпу, люди стояли, не тільки сиділи на місцях, не тільки стояли в коридорах, не сиділи на сходинках, а саме стояли. А стояли ще й в коридорі. Сергій Параджанов через свої фільми постійно боровся з радянським режимом. Розкривав глядачеві свої погляди і переконання через приховані та завуальовані образи. До 100-річчя дня народження Михайла Коцюбинського Параджанов знімає фільм «Тіні забутих предків», котрим дав нове життя українському кінематографу та відкрив його нову сторінку – поетичне кіно. Під час його прем'єри стався перший в Україні публічний протест проти офіційно замовчуваних політичних репресій серед інтелігенції у постсталінський період. Тому подальші роки Параджанов зазнавав переслідувань, а потім перебував у в'язницях. Він був засуджений за тією статтею, якою його повинно було вести, затримувати і вести слідство Міністерства внутрішніх справ. Але чомусь перший допит Параджанова відбувся в КГБ, де зараз Український фонд культури, Липська, 16. І коли вже в Україні, незалежній Україні, був прийнятий закон про реабілітацію, Параджанов не під одну статтю не підходив, як політичний в'язень не підходив. І це 20 років не ініціювали, щось шукали, нічого не могли знайти. Та до 100-річчя народження Сергія Параджанова вдалося розшукати документи, які надали можливість його реабілітувати через 50 років після вироку від влади СРСР. Директорка музею Параджанова Олена Оганесян каже, коли оголосили цю новину під час міжнародного фестивалю конференції, присвяченому 100-річчю Параджанова, весь зал здійнявся голосними оваціями. У рамках цього ж фестивалю виготовили 5 пам'ятних медалей, одну з яких передали музею Коцюбинського у Чернігові. Якщо подивитись, на аверсі – це портрет Параджанова 3D, а на звороті – його підпис. Як він підписував конверти, листи, книжки, які дарував світлини. А медалька, амонетка сама, вона видана така малим тиражом. Тут на аверсі також портрет Параджанова, а на реверсі написано його заповідь для вас, для нас, для всіх, для нас. Найстрашніше – прогавити прекрасне. Перші медаль та монету пані Олена вручила музею «Тіні забутих предків» у Верховині, де Параджанов жив, коли знімав фільм. Другий поїхав до Єрванського музею. Третій комплект передали у Тбілісі до культурного центру імені Параджанова. Останній залишили собі.